Динаміада зібрала найспортивніших працівників пенітенціарної служби уже вдев'яте. Незмінно змагання проурочили відзначенню Дня Незалежності України. Сьогодні відкриття Динаміади 2014 серед працівників кримінально-виконавчої служби нашої області. Надзвичайно важлива подія, тому що лише фізично підготовлена людина може виконувати ті завдання, які стоять перед кримінально-виконавчою службою. Особливо в такий важкий період для нашої держави, як зараз, коли йде потужне і фізичне, і психологічне, і емоційне навантаження на працівників цієї служби. Коли проводилися олімпіади, всі воєнні дії згорталися. То я думаю, щоб Господь Бог нам допоміг, щоб ці змагання, чи інші, чи десяті змагання, чи соті змагання допомогли тому, щоб в нас в країні завершилася війна, і щоб хлопці тільки боролися на спортивних майданчиках, на полях, кажуть, і показували свою силу у фізичному вихованні. Силу та вправність на турнір приїхали продемонструвати представники 8 команд. Працівники замкової колонії 2 роки поспіль на Динаміаді здобували срібло. Цьогоріч сподіваються на вищий результат. Боротися, так як і в житті потрібно боротися, досягати якихось цілей. Так само і змагання потрібно боротися, щоб досягнути якихось певних цілей. Аби достойно виступити, кажуть учасники всіх команд, посилено готувалися. Збиралися на тиждень по декілька разів. Щодо мене, то я по волейболу, так збиралися. Футбол також грали. Є свої майданчики, спортзал і майданчик для футболу. Настрій такий бойовий, можна сказати. Надіємося на перемогу. У проведенні таких змагань бачать лише позитив. В кожній установі на Хмельниччині є гарні спортивні зали, є можливість тренуватися, займатися фізичною підготовкою, фізичною культурою. Тому ми займаємося постійно, готуємо команди. І до Дня Незалежності у нас вже традиція в області виступати, представляти команди. І також ми представляємо на чемпіонаті України, займаємо призові місця, їздимо з футболу, гіровий спорт та інші види спорту. Тому в здоровому тілі, здоровий дух, а загартованість допомагає краще виконувати службові обов'язки під час служби. Спортивні баталії стартували на футбольному, волейбольному майданчиках. Вправлялися спортсмени у підніманні гир та легкоатлетичному кросі. Особовий склад, який працює в кримінально-виконавчій системі, повинен бути сильним фізично, морально, психологічно. Види спорту, які сьогодні в змаганнях будуть і завтра проводитися, це футбол, волейбол, гірьовий спорт, біг, підтягування. Це основний такий фізичний спорт. А в комплекс службової підготовки входить також спеціальні фізичні підготовки, які займаються особовий склад, а також вогнева підготовка стрільби. Змагання вируватимуть впродовж 2 днів. Завтра стане відоме ім'я переможця та призерів Динаміади 2014.